Сюди і туди товари з усього світу. Всім привіт! Сьогодні на огляді отака бензопила, собі її купив. Тут всі її параметри, можете собі зупинити, прочитати. Я думаю, що для таких нескладних завдань це більше, ніж достатньо. Я її взяв за неповних 3000 гривень. Гарантія 2 роки. Ну, побачимо. Так що ось така коробка. Зараз покажу вам комплектацію. Є, значить, оця мензюрка, в якій ви розбавляєте бензин з маслом. Чехол для шини. У мене, до речі, оцей максимальний розмір. Сама шина, от бачите, яка немаленька. Ну, якість, скажу, непогана. Нічого такого поки що поганого я не бачу. За такі гроші, не знаю, в комплекті так само є цепка. До речі, подивимося, наскільки її стане тої цепки. Все просто я вам розповім там в наступних оглядах. Ключі, тобто викрутка, спеціальний ключ для шини, шестигранники. Все в комплекті. Оце мені саме більше подобається. Оці зуби. То якраз для того, щоб вони цеплялися і розпилювали грубу деревину. Болтики. Ну і бачите, 2 шестигранника. Так, все по суті. Дивимося безпосередньо до нашої бензопили. На рахунок звуку, вибачайте, я говорю просто на телефон. Це у нас, значить, з того боку для масла, щоб змащувати пилу. Такий стартер. Тут у нас відкручується фільтр. Ось тут. Це треба відкрутити і воно знімається. Там все є позначки, плюс-мінус. Ми ставимо шину. Беремо цей ключ, відкрутуємо ті 2 гайки. Не знаю, нічого складного тут немає. Я колись дуже-дуже давно ту бензопилу складав. Вже і забув, як воно робиться. Але от, все, раз, два, зараз знімаємо ось цей тормозний механізм. Тепер ставлю зуби. Бо про них, якщо чесно, я щось забув. Ну, якщо вам треба щось таке пиляти, якісь там не грубі, то ті зуби і не потрібні. Але воно є в комплекті, ми то прикручуємо, бо щоб не загубити. Все. Контрольна фіксація. І зубами ми закінчуємо. Так, а ну чи цепка не заплутана. Опа. Падла. Є. Все добре. Пам'ятаю, колись давно я тут цепку не міг ніяк розплутати. До речі, на цій кришці намальований напрямок цепки. Дуже все продумано, не знаю. Китайці взагалі молодці останнім часом. Не знаю, пила за 3000 гривень. Це просто казка. Подивимося, скільки вона прослужить, звичайно. Буде видно. Значить, надягаємо пилу, тобто шину собі до упора туди запихаю. Надягаю саму цепку. Подивитись туди, головне, щоб там в зуби попасти, але в принципі дуже важко там промазати. На всякий випадок перевіряєте.
Запихаємо все в шину. Натягуємо. Ось так. Потягнув, як то кажуть, нехитрим способом. Потягнув, шина натягнулась. Все, стоїть на місці. Це дуже добре. Пробуйте ще отак провернути. Якщо у нас цепка крутиться, йде по своєму шляху, значить все добре. Тепер надягаємо кришку. Значить, на кришці з тормозом там є такий спеціальний гвинтик. Оцей гвинтик мусить попасти там в спеціальну таку дирочку. Це є така штука, яка натягує цепку. Тобто оцей болтик. Потім викруткою, наприклад, крутите оцей болтик і оцей гвинтик, що там в дирочку попав, він натягує шину і потрошку собі підтягуєте. Закручуємо. Тримаємо, фіксуємо, насадили гаєчки і все. І тепер ключиком закручуємо. Так само все так в міру треба робити. Ну, щоб не зірвати різьбу і не пошкодити самі гайки, тому що вони ще будуть потрібні. Беру, дотягую. Все, супер. Можна йти розбавляти бензин. Нормально, зручна. Так, моя баночка, моя пила. Йдемо до нашого стільчика. От як бачите, є мітки. До першої мітки наливаємо бензин. Бензин має бути, в інструкції написано 92. Зараз вже 92-й не продається. Значить 95-й. Беремо, сміло наливаємо. Це, до речі, такий огляд, повірте, люба китайська бензопила, та й не тільки китайська бензопила, всі по одному принципі працюють. Це, можна сказати, універсальна така інструкція, універсальний огляд. Хочу вам сказати, що я цей огляд роблю на розумні окуляри Ray-Ban. Це так як від першого лиця. Тобто отак вони знімають і такі ролики будемо знімати на ці окуляри. Бензинчику я взяв 3 літри. Тепер оце таке масло. Воно якесь таке пахнюче, я не знаю. Потім, коли я пиляв, дуже такий солодкий вихлоп. Капець якийсь. Обично бензин воняє, смердить вихлоп, а тут такий він солодкий. До чого дійшов прогрес. Значить, відкриваємо таке масло двохтактне. І ось туди. Та то десь приблизно, я не знаю, 50 грам туди заходить. Ось таке воно червоненьке. То рахуйте, що та баночка півлітрова, тобто бак там пів-літри в тій бензопилі. Значить, виходить на пів-літри 50 грам ось цього масла. Все, розбавили, закручуємо кришечку. Старими трусами витираємо нашу баночку. Саме головне, що комплектація. Все є. Взяв із коробки
можна їхати і пиляти. Красота. Ось такий у нас червоненький сироп получився. А це у нас масло для цепки. Воно не є дороге. Ось таке. М10ДМ. Це 1,5 літра. Ось така банка. Це у нас для бензину. Тобто там, де у нас газюлька, там у нас бак бензину. Я думаю, що на всіх бензопилах є отой такий там мітка бензоколонки. Там, де є така мітка, туди наливаєте бензин. О, знайшов лійку. Думаю, як би то мені налити. Маємо лійку, через неї ми засипали селітру. А тепер нальємо бензинчику. Лию і уважно дивлюся, щоб не перелити. То не страшно, але просто будуть смердіти руки. Ну, маєте, ціла банка якраз влазить. Так що нічого ви тут не перельєте. Головне, щоб ту баночку не загубити. Закручуємо, там є резинові прокладки. Все чудово. Тепер відкручуємо бак для масла, яке змащує нашу цепку. Так само наливаємо повний. Ну, не переливати, бо це теж фігово. Я бачив просто такі запацькані бензопили, що ну, там тільки в рукавицях до неї доторкатися. Так, акуратно, раз, все повитирали, і вона не буде смердіти. Наприклад, треба десь там залишити чи в машину запхати. І не буде просто воняти воно. А так пообливаєте тим всім, перше буде все мастити і дуже сильно смердіти. Ну що, готово! Пробуємо запускати, включаємо, підкачуємо. Багато раз не треба, я щось забагато підкачав, щоб потім важко заводилось. Ну, раза 3-4 витягуємо підсос до щелчка, ставимо та дергаємо, поки не схватить. Я тут трошки перекачав, воно в мене схватило, відскочило. Ну я ще раз підсос витягнув і ще раз підкачав. Оце, як бачите, я перекачав. Так робити не треба. В наступному відео я покажу, як насправді потрібно заводити бензопилу. Я вже її вивчив і буквально вона в мене заводиться на раз-два.